направлять 5 звернень до керівництва держави та органів місцевого самоврядування, щоб достроково припинити договір оренди Почаївської лаври з Українською православною церквою Московського патріархату. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання робочої групи, яка вивчає правомірність використання споруд Почаївської Свято-Успенської лаври Московським патріархатом. Про це повідомив керівник групи, депутат обласної ради Олег Сиротюк. За його словами, усі 16 членів групи проголосували за це рішення одноголосно. Це представники облради і військової адміністрації, обласного управління майна, Нацполіції, прокуратури, Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, а також органи самоврядування з Почаєва та Кременця. Ми звернемося в ДІАМ, державну службу, яка здійснює нагляд за об'єктами будівництва з приводу законності, спорудження, з приводу дотримання законодавства, охорону культурного законодавства, спорудження нових споруд, як це вплинуло на історичні будівлі Почаївської лаври. Ми звернемося до військової адміністрації, щоб вони виступили ініціатором, тому що вони є єдиною структурою, яка може клопотати з приводу повернення у державну власність земель на території Почаївської лаври. Сподіваємося, що Почаївська міська рада в теперішніх умовах прийме об'єктивне рішення і зможе передати землі з комунальної державної власності для забезпечення дотримання норм земельного законодавства. Так само клопочемо до Міністерства культури з приводу створення міжвідомчої робочої групи, аналогічної до того, яка працювала по Києво-Печерській лаврі. Договір про оренду Почаївської лаври з Української православної церквою Московського патріархату діє до 2052 року, розповів Олег Сиротюк. За його словами, під час засідання також вирішили звернутися до Верховної Ради України та уряду прийняти законопроєкт, який стосується заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Усі звернення розглянуть під час сесії облради в середу 22 березня. Після цього їх направлять до відповідних структур, розповів Олег Сиротюк. Секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефан Баланс сказав, що ці звернення коментуватимуть після того, як за них проголосують депутати.